Дякувати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям, що у нас є така можливість проводити такі матчові зустрічі. Саме головне, що наші спортсмени можуть показувати свою майстерність. Полтавщина славиться своїми боксерськими традиціями. У нас є чемпіони світу, Європи, призори Олімпійських ігор. Це Олександр Кижняк, Микола Сімінянга, і Валерій Бражник, Ангеліна Некрасова та багато інших спортсменів, які відомі не тільки в Україні, але й по всьому світу. Тільки в цьому році наші боксери здобули більше 20 медалей на міжнародних змаганнях. Дуже їм дякую. Так тримати. Слава Збройним силам України! Слава Україні!